На годиннику 5:27 в Одесі зійшло сонце. Під його перші промені на пляжі Ланжерон розпочинає свій концерт Ігор Янчук. Класно, що сонце вийшло. Нарешті я трошки пригрівся, вже можна грати. Торік восени чоловік спеціально переїхав зі столиці до Одеси. Саме для того, аби зустрічати такі світанки біля моря. З кожним світанком людей все більше і більше, з кожним теплим світанком. Вони також виходять, відчуваючи цю магію. Люди підходять, дякують за зцілення і називають мене піанотерапевт. Я просто відчуваю, що моє місце тут і своє призначення на сьогоднішній день саме грати відкриті концерти для людей. Без сцен, без стін, щоб міг сюди прийти будь-хто. Я граю з відкритим піаніно, на відкритому просторі, з відкритим серцем, з відкритим чемоданом. Вздовж моря від Ланжерону тягнеться траса здоров'я. Це одне із найулюбленіших місць для прогулянок в одеситів. Тут гарна інфраструктура і для велосипедистів, і для пішоходів. До того ж, з усіх боків красиві пейзажі. Нещодавно від удару ракети із касетним снарядом неподалік загинули люди. Влучило? Он туди. Це палац Одеської юридичної академії, але через незвичайну архітектуру місцеві прозвали його замком Гаррі Поттера. І нині він повністю понівечений. Нагадує, що війна поруч і вона все ще триває. Але, здається, така картинка вже нікого не лякає. От приїхали набратися енергії, і все буде добре. Я з Донецької області, ну якби я там, я і там зараз знаходжусь, тому мені не страшно. Тут тихо, спокійно, тут життя кипить, а у нас там, звісно, печалька, так що все добре. Безумовно, це на нас не може не впливати, але ми тримаємося. Ми тримаємося і нікуди не збираємося з'їжджати з нашого міста. Людина до цього звикає, до гарного швидше, до плохого більш важко, але звикла вже. Звісно, хочеться віддихнути і хочеться і сонечка, і водичку потрогати. А доця взагалі не може вдома вже сидіти. Вона вже давно хоче на море. Ну, вона вже купатися хоче, ну ще ж рано. А не страшно, бо тривоги час. Звісно. Ну, от ці дні була спокійна, ну, розраховували, що сьогодні буде спокійно, але ніч була неспокійна. А як ви взагалі морально тримаєтесь? Бо ну, досить такий складний місяць видався. Как тримаюсь? Видите, как тримаюсь? Еще и с животиком, еще и с ребенком. Очень тяжело морально, конечно, страшно. Уезжаем с свекрови, как бы пересидеть, когда такие моменты, как бы, ну, сильные обстрелы. С траси здоров'я неспішною прогулянкою йдемо на привоз. Дорогою помічаємо, що попри постійні обстріли і часту нестачу світла, працює місцева канатка. Так, один білет? Ні, два квиточки мені, будь ласка, да. Проінструктуйте, будь ласка, нас, що робити, якщо тривога. Пожалуйста, вам білетик. Да. Здачу. Проходіть, пожалуйста. Що робити, якщо тривога? Що робити, якщо тривога? Прятатися. Проходіть, пожалуйста. Я не буду відповідати ні на які питання. Одеська канатка з'єднує французький бульвар та пляж Відрада. Її протяжність становить майже півкілометра. Цю відстань можна проїхати рівно за 10 хвилин. І я насправді дуже сподіваюся, що зараз не буде повітряної тривоги, оскільки швидкість підльоту балістичних ракет до Одеси становить 3-4 хвилини, то ми можемо просто не встигнути звідси вийти. До речі, це єдина канатна дорога, яка нині працює в українських містах, була ще в Харкові, але через російський обстріл там сильно пошкодило канати. З висоти, як на долоні, видно краєвиди узбережжя. Ця краса, можливо, виправдовує і ризик, і вартість квитка у 150 гривень. Щоправда, охочих кататися не надто багато. А якщо тривога, що будете робити? Нам абсолютно не страшно, якщо тривога. Ми не знаємо ще поки, які тут правила роботи канатки в тривогу. Ми вже давно живемо в війні, я думаю, всі українці адаптувалися. Сто гривен карась. Ноги поїжджали, звісно, людей поменше. А сто є війна. Звісно, рибки стало менше, тому що рибаків менше стало, позабирали на війну. Ну, чого маленьку є, потрошки возять. Старики ловять, які не пригодні на війну. З завозом проблем нет. Проблема продати. Вона така свіжа. Привоз, можна сказати, головний ринок Одеси, один із найстаріших. Про нього дуже полярні думки, хтось його дуже любить і ходить робити привоз щовихідних.
ну а хтось обходить 10-ю дорогою. Як би там не було, але цей ринок був і залишається легендою. Сюди часто водять екскурсії, бо тут не лише торгівля, тут і колорит та атмосфера. Клубника, мед, сімчатка, мед. Як торгівля йде? Ну що робити? Так потрошки йде, потрошки, але ж мало людей, мало покупателів. А чого мало? Ну, навіть за війну, всі поїжджали в другу страну, за границю поїхали, я вас слухаю. А 120, щоб не відбирати? Сладка, мідова, дівчатка. Бо всі красиві. А що під час тривоги робите? Зараз теж, власне, тривога. Як завжди, тут на місці. Даже я помню, когда ракеты летали, когда вот только война началась, вот так над привозом летали. Мы вот так под столом, и все. Мы уже привыкли. Никто не реагирует, серьезно, никто. Все торгуют, все работают, покупатели покупают. Никто ничего никуда не убегает. Тут, кстати, есть бомбоубежище, вот тут в мясном корпусе, недалеко. Но все равно никто не ходит. В центрі Одеси в надвечір завжди ажіотаж. Сьогодні тут особливо людно. У школах останній дзвоник. І запам'ятати його доведеться завдяки ось таким у лапках привітанням. Місто щойно атакували балістичною ракетою з касетним боєприпасом. Це ж не перший у нас вибух. Ми вже не знаємо, то ли це ракета. І головне вибух як? Только что зазвенело, и буквально через секунду я еще не успела мобилку открыть, как через секунду уже бабахнуло. Валерьянка, магнум. Я сижу вот на вот этих вот, потому что я вышла, я говорить не могла. Ну а смотрю, люди сидят, все гуляют. Я не знаю, когда эта война уже закончится. Звиклість одеситів до війни демонструє ось це. Ще не встиг пролунати відбій повітряної тривоги, а біля Дюка і на Потьомкінських сходах знову натовп. Ось цей готель з повністю скляним фасадом був однією з візитівок міста. Одесити його відверто недолюблювали за те, що він закрив краєвид на море з Потьомкінських сходів. Його називали чи то більмом на оці, чи шрамом на обличчі міста. Але коли торік восени ударом російських ракет зруйнували і морський вокзал, і готель, одесити відверто обурились. Тоді в готель, який вже багато років не працював, поцілила протикорабельна надзвукова ракета «Онікс». Така саме ракета уразила ще одну впізнавану будівлю в центрі – Спасо-Преображенський кафедральний собор. Торік в ніч проти 23 липня російські військові спрямували на Одесу майже два десятки ракет. Одна з них, яка, до речі, призначена для знищення кораблів, влучила ось цей собор. За іронією долі, саме цей собор у 2010 році освятив московський патріарх Кирил, який підтримав вторгнення. Удар був настільки потужний, що зачепило навіть фундамент. Але попри серйозні пошкодження, службу не припиняли ані на день. Навіть сьогодні тут повно людей. А це вже вулиця Дерибасівська. Тут у вільний час грає місцевий музикант Віктор Кирилов. До обстрілів і повітряних тривог він вже настільки звик, що навіть не припинив зйомку, коли почався обстріл. Ще так далеко до зими, до морозів. А що пише? В Одесі, на жаль, довгий час вже не є так безпечно, як це можна було вважати раніше, тому що Одеса зараз досить часто під обстрілами буває. І, на жаль, вибухи можуть чутися раніше, ніж ти дізнаєшся про тривогу. Тому що з Криму балістика і так це досить швидко летить. В Одесі це буденність. Ну, кожного ранку. В мене в мій будинок був прильот в кінці грудня минулого року ракети. Тобто це реальність. Віктор порівнює, через війну на вулицях не надто поменшало відпочивальників. І радіє, все частіше у колись переважно російськомовній Одесі він чує українську. Ходять думки, і це такі, неправдиві, що
в Одесі багато якихось людей, які налаштовані проросійські, хочуть спілкуватися російською і так далі. Я дуже багато людей зараз суто українську музику слухає. Багато хто намагається приходити українську мову, кому це вдається. І ось якщо ви побудете один виступ ввечері тут, то ви це можете пересвідчитися. Зважаючи на воєнні реалії, особливої популярності набрали клуби у підвалах. Хоча і там, зізнаються, війна внесла корективи. Музика змінилась, скажімо так, її стало як мінімум в два рази менше, це точно. А то й більше, тому що частина гуртів розпалась, частина музикантів воює, хтось повиїжджав. І тому насправді дуже складно зробити цікавий, насичений музичний тиждень. Сідає сонце. На пляжі Ланжерон знову натовп. На цей раз люди прийшли проводжати день. І знову під музику Ігоря Янчука. Я дуже задоволена, що я сьогодні потрапила на його концерт. Та запах свічок, через камеру непомітно, але коли його відчуваєш, прям таке тепло по всьому тілу і хочеться його слухати і слухати, прям заворожує. Сьогодні був такий невеличкий обстріл в Одесі, і коли його почула, це не було для мене щось таке дивовижне. Я з Харкова. Харків постійно обстрілюють, особливо зараз, коли йде наступ. Дуже важко, але ми продовжуємо жити. Ви побули в Харкові, ви б зрозуміли, які там люди оптимісти. Зараз час непростий, у світі ненависті вистачає, от любові хочеться побільше. Хочеться жити. От життя, воно перемагає і страх, і смерть. Якщо в ньому є хоча б невеличке зерно віри. Віри в себе, в краще майбутнє, в світле майбутнє. Віри в те, що добро перемагає зло. З опівночі в Одесі починається комендантська година. Зустріти на вулиці можна хіба патрулі. Катерина Банкова, Владислав Недільський, Костянтин Длужневський для Радіо Свобода.